Ольга Колот, філолог, викладач, директор недільної школи імені Івана Вазова та ідейний натхненник вивчення болгарської мови в Миколаєві. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. Отже, у нас сьогодні така актуальна тема, яку варто, я думаю, піднімати і кожного тижня, різні мови розглядати, от саме як вони розкриваються у нас в Миколаївській області. Тому що традиції трошки інші, вимова інша, і як її сприймають миколаївці. Але давайте для початку розберемось, як ви, можливо, розкриваєте для себе ось це слово «рідна мова». Поняття. Доброго ранку всіх зі святом, тому що це свято для кожного, день рідної мови. Взагалі, болгарською мовою це звучить як майчинезік, тобто язик твоєї матері, рідна мова. Зрозуміло, це мова, яка першу, яку першу ми чуємо від матері, яку першу думки, які ми перші думаємо на цій мові. Ну, тому мені здається, що це більш точна така назва, це майчинезік. Болгарська мова тут, на Миколаївщині, вже дуже давно, тому що болгари взагалі тут поселилися більш ніж 200 років тому. Дуже вони зберігали свою мову, свої традиції, але життя бере своє і зрозуміло, що мова вже почала забуватися. І це для нас така проблема, тому що ми забуваємо наш діалект, нашу унікальну мову, нашу говірку, тернівську говірку болгарську, ми починаємо забувати. Тільки бабусі майже, більш ніхто не говорить нашою мовою. Ми розпочинали цей процес, восстановлення болгарської мови, болгарської ідентичності тут, на Миколаївщині. В 89-му році ще в нашій 16-й школі, там де проживає наша спільнота болгарська, ми розпочали вивчати болгарську мову як факультатив. Майже це перша була школа, яка розпочала вивчати мову меншин на, взагалі в Україні. І після цього вже 5 років, як існує недільна болгарська школа, яка нам допомагає Болгарія. Ми дуже спільно працюємо з Міністерством болгарським, Міністерством освіти Болгарії, Міністерством нашим освіти. І вони допомагають, нашим меншинам, щоб ми вивчали болгарську мову. Це дуже важливо для нас. Не забували, так? Не забували свій род, свою мову. Це дуже важливо. Отже, ну, трохи забувається, але все одно ж, я думаю, і вільно спілкуються, там і молодь, і більш таке. Молодь, на жаль, зараз не так дуже, не так більш добре. Більш все ж українською, російською, да, але болгарська, на жаль, забувається. Забувається тільки ті, у кого є бабусі вдома, які ще знають, які ще пам'ятають, вони можуть спілкуватися вдома на болгарській мові. Це, на жаль. Ну, ми питаємось, ми щось робимо для того, щоб діти пам'ятали, що вони болгари, щоб свою ідентичність якось не забував. Південь Миколаївщини взагалі дуже багатонаціональний, тому дуже важливо зараз пам'ятати свою рідну мову. Знати українську – це обов'язково, тому що ми всі громадяни України. На той мові, на якій ми розмовляли в дитинстві, російська для кого українська, це теж дуже важливо, але мова, яка приналежна до нації, це теж дуже важливо для нас. А розкажіть, будь ласка, от я спілкувалася також із деякими представниками болгарської спільноти і розказували, що, ну, коли вони приїздили сюди, болгарську мову якось, ну, не дуже сприймали, і от були гоніння якісь за ту мову, але потім, коли Україна отримала незалежність, все ж змінила ситуація. От прокоментуйте це, будь ласка. От як зараз, можливо, ситуація, от болгарську мову як сприймають, якщо десь, можливо, миколаївці почують, що от розмовляють, чи якось звертають увагу на це? Нам дуже пощастило, тому що діаспора тернівська, наша болгарська, яка ми зараз, це вже Миколаїв, раніше це було як селище, дуже давно тут ми майже одночасно з Миколаєвом, тому сприймати болгарську мову ті, хто тут народився, вони сприймають це дуже добре. Ніхто, я не чула, скільки тут живу, скільки знаю, щоб на болгарську мову колись були хоч якісь гоніння, тому що ми спілкувалися мовою наших дідів. Ми дуже добре спілкуємося на російській мові зі всіма, хто мешкає в Миколаєві, і українською мовою, коли це потрібно. Наші діти вивчають українську мову обов'язково, болгарську мову за бажанням зараз вивчають в Тернівці, і тому я не чула о гоніннях ніякість. Це взагалі
Миколаївщина толерантна. Не можу сказати, що це не так. Це так. Ніколи ми не чули на себе ні. І болгари взагалі дуже гордо відносяться до своєї нації. Ніхто ніколи не казав, чи я там не болгарин. Коли є хоч малий процент болгарської крові, ми завжди говоримо, що ми болгари дуже гордо це носимо. Це я завжди також кажу, бо мені теж тече болгарська кров. Я завжди це кажу. Так, у мене є ця кров, тому що дійсно і схожі народи, так, і мови також є. Це слов'янські мови, зрозуміло. Схожі, але дуже важко, коли потрапляєш в Болгарію. Ми дуже тісно спілкуємося з Болгарією, і ми туди їздимо, і болгари до нас приїжджають, різні колективи. От цього року, минулого року, до нас приїжджала Ars Music, це був хор вчителів із Варни, з міста Варни. Їм дуже сподобалась Миколаївщина. Взагалі Миколаїв дуже сподобався, наша діаспора, і цього року ми туди їдемо. Ми дуже тісно спілкуємося, і ніхто ніколи не казав, ні, якісь там проблеми чи що. Ні, ніколи. Не чую і не відчуваю. І давайте коротенько, як зараз, от окрім недільної школи, як популяризується болгарська мова, можливо, як миколаївці також, чи долучаються до того, щоб дізнаватись якісь? В Чорноморському університеті є, ми вивчаємо болгарську мову зі студентами, це не обов'язково болгари, які мають коріння. Тернівка взагалі завжди славилась тим, що ми свій фольклор, свої традиції, ми дуже так добре тримаємо, і всі свята, і українські, і болгарські, ми завжди святкуємо, і по тим традиціям, які притаманні тому чи іному народу. Но болгарську мову і болгарські взагалі, болгарщину, ми тримаємо дуже міцно, і сподіваюся, що це так і буде надалі. Зараз більше зацікавлені діти в вивченні і мови, і свого фольклору. Це і видно по нашим дітям, які більше і більше ходять в недільну школу. Дякую вам, що завітали сьогодні, розказали. Це дійсно круто, що ось так підтримуєте усі традиції. І ми завдяки вам і от тим, як розкривають всі спільноти, всі діаспори свої традиції, дізнаємось про них, ті, що живуть, як вони відбуваються, як проживаються у нас на території. Дякую вам, що завітали. Дякую. Друзі, вітаємо дійсно сьогодні всіх із Днем міжнародним днем рідної мови. Про них варто пам'ятати. Особливо сьогодні можна навіть говорити своєю рідною мовою вільно, так? Маємо на це змогу.